Наталія Марценюк за освітою музикант, працює у газовій сфері. Зараз є художнім керівником хору Бережанського управління з експлуатації газових господарств. Прийшла сюди співати. Через 8 років очолила колектив. Поєднує роботу в хорі та в газовій службі пані Наталя заради пісні і традицій свого хору. 10 років назад, 10 років хору і 10 років я з ними, з цим колективом. Ми постійно маємо систематичні заняття. Нас немає відтак, що від концерту до концерту. Ми працюємо постійно. Кожний тиждень ми збираємося по 2 рази, по 2 години ми працюємо. Інакше немає результату. Люди все ж таки, техніки всі, інженери або механіки, контролери. Судило колективи газовиків професійне журі. Його учасники зізнаються, отримали справжнє задоволення. Олексій Лещишин, голова журі, запевняє, вони пильно спостерігають за тим, аби колективи і виконавці дотримувались правил. У конкурсі беруть участь лише аматори. Тут були справжні таланти, якими можна похвалитися. І якщо б вони, скажімо, обрали професію не технічну, а професію справжнього митця, вони б досягнули досить таких високих вершин. Такі творчі конкурси необхідні у великих колективах, адже саме вони допомагають покращити будні працівників. Донести прекрасне до цих людей, переконані організатори дійства. Майже із 2000 працюючих, які є у нас, 10% – це є ті люди, які сьогодні з'їхали сюди, це є ті працівники, які сьогодні показують своє мистецтво. Все те, що ми сьогодні творимо, що воно допомагає не тільки мені як людині, не тільки мені як керівнику, воно допомагає всім нашим колективам виконувати наші основні завдання – забезпечити безперебійне, безаварійне газопостачання. Перед тим проводилися конкурси в районах, де прийняли участь 180 чоловік. Сьогодні на творчому звіті присутніх 162 чоловіка працівників нашого колективу. Працівники газових господарств часто збираються після роботи родинами. Окрім творчих змагань і концертів, організовують походи, спортивні конкурси серед працівників, дітей та онуків газовиків.